Масштабна зустріч духовенства та представників академічної спільноти. У Західноукраїнському національному університеті відбулася міжнародна наукова конференція «Міжрелігійний діалог та його вплив на суспільство, політику, бізнес, культуру». Учасниками зустрічі стали представники не лише українських закладів освіти, а й науковці з різних університетів світу. Ми започаткували новий напрямок підготовки – соціальна теологія. Я схиляю голову зараз перед владиком Нестором, який допоміг нам саме започаткувати підготовку фахівців і розпочати нову сторінку класичного університету Тернополя. Основна мета сьогоднішньої конференції – навчити слухати один одного і розуміти його величність, діалог. Сьогодні великий інтерес, велика повага, великий моральний авторитет до церкви. І, власне, церква є тим великим чинником, прикладом міжрелігійного діалогу. В рамках конференції науковці працювали одразу в декількох тематичних напрямах. Говорили про видатних постатей міжрелігійного діалогу, збереження духовної спадщини, паломницький туризм та важливість співпраці з науковцями та культурологами. Те, що Західноукраїнський національний університет створив кафедру соціальної теології, свідченням того, дійсно, що продовжується та традиція, яка ще існує з часів Карла Великого, що в університеті, в класичному університеті обов'язково повинна бути кафедра теології, тому що це є один з тих факторів формування суспільства, формування народу, який обов'язково повинен бути присутній. Діалог між конфесіями, діалог між релігіями не має глибокої історії, довгої історії. Тобто ці речі, наприклад, якщо мова про діалог між християнами, вони сягають заледве десь 20-х років минулого століття, коли такий діалог розпочався. Отже, історія ця не є аж така глибока, не є довга, і тому ми десь є, можливо, і на початку. Саме тому проводять такі конференції, аби обговорити проблеми сучасності і обмінятися досвідом з колегами з інших міст. У ЗУНУ, кажуть, раді, що десятки людей доєдналися до великого міжрелігійного діалогу. Налагодження міжрелігійного діалогу – це є така важлива складова взагалі суспільного життя. І має безпосередній вплив на розвиток всіх галузей, які є в оточенні людей. Додамо, в онлайн-режимі до конференції доєдналися представники Польщі, Словаччини та різних регіонів України.